Такі от номера є тут. Розраховані на сім'ю в основному. Боже, вікна червоні. Подивіться, які вікна. Зі снігом. Це супер. Сюди ніхто не може добратися. Це вигляд з вікна. Бачите, біля нас зразу, біля готелю, підйомник. Але все засипало снігом, просто капець. От такий номер. З столиком, з умивальником. Постіль біла. Суперова. Матраси взагалі, я тут утопаю, я тут так сплю. Прямо, я не знаю, дуже тут гарно. Це кладовка, бачите. Так. Це така одна двох різних людей. Шафа обов'язково. Сьогодні заїзд, тому можу ще показати трошки. Це душ у нас. Душові кабіни дві. Так виглядає душ. Двері відкриваються і в одну, і в другу сторону. Дезінфікатор. Батареї крутяться. Хочеш і холодно тобі в душі. Відкрутив і тут же зразу жара. Два душа. Це вихід в ресторан і нагору. Ну, це рахується готель-резорт, в принципі. Отака от кімнатка є, бачите, як вони то пакують. Боже, вікна, я зачарована просто. У нас сьогодні будуть, дивіться, які одіяла. Одіяла тут теплі, капець, просто. Постіль суперова, суперова. Не зрівняти, що навіть як хостел. Тут в кращому готелі. Лице дами. Дивіться, я зараз заходжу і включається світло. Бачите? От. Рушнички, мило, дезінфікатор обов'язково. Туалет. А за вікном, а за вікном море снігу. Тут ще туалет є. Два туалети. Отакий варіант для школярів, для дітей.